мої дорогі підписники, а також гості мого каналу. Я рада вас всіх вітати на своїй кухні. І сьогодні ми разом з вами запікатимемо ось таке дуже красиве ароматне куряче філе. У мене дві філейки з загальною вагою 600 грамів. Я їх вже помила, просушила і дещо було зайве, я прибрала. Але ось ці малі філейки я залишаю. Тепер мені потрібно зробити по всій довжині філе ось такі невеличкі надрізи, не глибокі. Куряче філе я підготувала і поки що на декілька хвилиночок залишу, підготую маринад. І для нього мені буде потрібно 3 столових ложки соєвого соусу, 3 столових ложки рослинної олії, щоб без запаху була. Сюди ж додаю чайну ложку гірчиці. Гірчицю краще брати гостру. Тепер сюди ж я хочу додати чайну ложку паприки звичайної меленої. Далі сюди ж хочу додати ще часник сушений. Можна, звичайно, видавити декілька зубчиків свіжого. Але мені більше подобається із сушеним. Пів чайної ложечки додаю на свій смак. І ще додам суміші перців, теж приблизно 1/4 чайної ложечки. Якщо солі, ви знаєте, що буде недостатньо, можна ще підсолити. Але мені достатньо, тому солі більше додавати я не буду. Все перемішую до однорідності. Далі мені знадобиться фольга. Я ось вже підготувала собі шматочок і тут у мене ось два шари. І наша задача тепер зробити із фольги таку своєрідну тарілочку. Так, приблизно має вийти, аби були ось такі бортики, щоб у нас потім в результаті нічого ніде не витікало. Свої формочки із філе я вже переклала у загальну форму, в якій в подальшому буду запікати, і повертаюсь до соусу, чи маринаду точніше. І тепер за допомогою силіконової кісточки буду добре філе промащувати, причому ось так промащувати у цих прорізах також. І тепер в ідеалі філе дати потрібно час промаринуватися. 15-20 хвилиночок буде достатньо просто при кімнатній температурі. Якщо часу не маємо, можна зразу відправляти до розігріта духовка до температури 180 градусів. Орієнтовно запікатиметься таке філе 35 хвилин. Обов'язково перевіряйте готовність, м'яско повинно бути м'яким. Ось моє ароматне і соковите куряче філе вже готове. Погляньте, яке красиве. Залишається приготувати лише улюблений гарнір і можна насолоджуватись. На сьогодні в мене все. Я всім дякую за увагу. Запрошую підписатись на мій канал, якщо ще не підписані. Всім, як завжди, я бажаю миру та злагоди. До зустрічі в наступних відео.